І гостя нашої студії Олена Герасимчук, президент Федерації асоціації малого та середнього бізнесу. Я вас вітаю. Дякую. Головне питання, з яким ми до вас сьогодні хочемо звернутися, ну, цікаво мені, мабуть, цікаво дуже багатьом нашим глядачам, це те, чим насправді загрожує або не загрожує план нашого уряду із наступного року підвищити мінімальну зарплату вдвічі – з 1600 до 3200 гривень. Ви, як представник інтересів і взагалі представник малого та середнього бізнесу, що ви з цього приводу думаєте? Ситуація дуже складна, я хочу сказати. Ми, бізнес на сьогодні дуже в такому стурбованому стані знаходиться, тому що які наслідки можуть, ми очікуємо від того, що може відбутися. Але ситуація можна розглядати і двояка. Чому? Тому що, по-перше, є в нас велика категорія людей. Це держслужбовці, лікарі, вчителі, ті, що працюють на держслужбі, обслуговують на органах нашої влади, отримують достатньо низьку заробітну плату. При такій заробітній платі існувати не можна. Є ще в нас дуже серйозна категорія людей, яка потребує допомоги – це наші пенсіонери. Тобто люди, які не можуть сьогодні себе забезпечити, не можуть працювати, не можуть забезпечити. Якщо розглядати ситуацію на сьогодні з тою заробітною платою і пенсіями, які вони сьогодні отримують, вижити не можна. І з'явився такий термін, що у нас вже з'явилася така біологічна криза. Тобто людина сьогодні тими коштами, які вона отримує, вона себе прогодувати не може. А це, само собою, тягне, звісно, що буде велика кількість, мабуть, людей, які не переживуть її. І це є, для держави це є катастрофа, я вважаю. З іншого боку, ми говоримо про бізнес, який сьогодні працює в Україні, і на нього сьогодні лягає більше всього навантаження. Бізнес у нас є великий, середній і малий. Говорити про великі, ми бачимо, які наслідки ми отримали. Подача декларацій показала собою, який тіньовий ринок у нас існує, тіньові потоки, які в нас існують в Україні. Що говорити за малий, середній бізнес, ситуація дуже складна і в цьому секторі. Ми вважаємо, провели дослідження, ви пам'ятаєте, ми проводили декілька круглих столів, проводили роботу на протязі майже року. Основна проблема, яка сьогодні турбує бізнес, це нелегальний бізнес. Він уже як удавка затягнув його, і та частина бізнесу легального вже просто не може конкурувати з нелегальним. Тепер ми говоримо про навантаження податкове, збільшення заробітної плати. Це говорить про те, що великому бізнесу, це, мабуть, його не буде стосуватися, а більше всього задійне малий середній бізнес. В місті Києві може середня мінімальна заробітна плата 3200 гривень, це може бути не так сильно і впливово. Але воно однозначно по всій Україні вплине на те, що буде зростання цін. Тому має держава чітко прорахувати. Зростання цін чи перекриє? Це суперечлива теза щодо зростання цін. Це без сумнівів? Це без сумнівів буде. Ви зрозумієте, що коли в селі заробітна плата 1200, 1500, 1600 гривень, тому що витягнути там більше просто неможливо, там об'єми реалізації дуже маленькі. І якщо зрозуміти, розуміємо, в маленькому селі один бізнесмен працює легально, а чотири працюють нелегально, але вимивають об'єми, то в того, що працює легально, звісно, він заробітну плату підняти сьогодні просто автоматично не може. Що буде за цим іти? Підвищення заробітної плати, підвищення навантаження, дасть своє підвищення ціноутворення, а пенсіонери, їм сьогодні, у нас пенсіонерів більше 13,5 мільйонів. 10 мільйонів 800 – це люди, які отримують, пенсіонери, які отримують пенсію в середньому 1480 гривень. І сьогодні, при тому зростанні цін, яке буде очікуватися, очікуємо ми, воно, звісно, вплине на те, що зараз пенсіонери не витримають. Навантаження ляже на і тих робітників, які будуть сплачувати сьогодні, отримуючи 3200 заробітну плату, ми маємо розуміти, що це зарплата найнижчої категорії людей, мінімальна. Фахівці мають, їхня заробітна плата має бути підвищена. І перше, чи будуть сьогодні кошти для того, щоб цю заробітну плату отримувати, бізнес каже, не буде. Значить, піде сьогодні відток звільнення людей. Влада на сьогодні не заявляє серйозних ніяких кроків щодо боротьби з нелегальним бізнесом. І стає питання, а що ж воно буде? Я вважаю, основне, підвищувати сьогодні та заробітну плату в такому об'ємі не можна. Дійсно, потрібно підвищувати заробітну плату тим категоріям людей, які працюють і отримують заробітну плату за рахунок державного бюджету. Але це має бути виключно за рахунок легалізації нелегального бізнесу. Мають бути вжиті певні кроки.
І в основу має влягти, звісно, що нарахування збільшення пенсій для наших пенсіонерів. А потім поступовий перехід має бути до підвищення заробітної плати до того рівня середнього, який має бути в Україні. Середня заробітна плата 3,5-4,5 тисячі, якщо брати центральні, такі великі міста і обласні міста, це 3,5 тисячі гривень середня заробітна плата. Заробітна плата в селах середня, це максимально 1200-1500 гривень. Держава має це враховувати і поступово переходити, робити кроки, реформи до поступового переходу до великої заробітної плати. Без підняття економіки сьогодні, розвитку економіки, промислової промисловості ми з цієї кризи не вийдемо. Чи сьогодні задовільняє державу те, щоб бізнес закривався? Я думаю, мабуть, ні, тому що ми все-таки малий, середній бізнес. Ми несемо на собі дуже велике навантаження. Ми забезпечуємо все населення. В селі ліками, продуктами харчування, одягом, всі послуги надає малий, середній бізнес. Якщо сьогодні витримувати не будемо, то, звісно, будемо закриватися. У нас не проблема тільки одна заробітна плата. Що стосується малого, середнього бізнесу? У нас всі об'єми податків, штрафні санкції, у нас все підтягнуто під мінімальну заробітну плату. Якщо штрафні санкції, там за порушення якоїсь норми, 10 мінімальних заробітних плат, це сьогодні 17 тисяч гривень, при новій вже мінімальній заробітній плати це 32 тисячі. Людина помилилася, що зробила не так, 32 тисячі, ви розумієте, це сплатити не можна. Це тільки по одній нормі. Якщо ми говоримо за неоформлення найманих працівників, штрафна санкція 36 тисяч, то ми будемо мати за 100 тисяч штрафні санкції за неоформлення наймих працівників. Це все, звісно, скажеться на те, що бізнес просто буде закриватися. Дуже стисло, можливо, можливо тезисно. Ви сказали, що таке рішення не вплине, не допоможе вивести бізнес з тіні. А що могло б? За одну хвилинку, можете сказати. Я думаю, це має бути політична воля нашої влади. Перше, починаючи з крупного бізнесу, з офшорі повернути гроші, оподаткувати ті всі податки, ті всі доходи, які показали по деклараціям наші депутати і чиновники. Далі потрібно буде за 2017 рік, за 16 рік, в 17 році має подати, мабуть, всі наші громадяни України, подати свої декларації. І ті, хто має доходи, які не податковувалися, має бути мораторій на те, щоб люди сплатили податки. Це вже буде надходження. І реформу мають починати ще у самих нижчих категорій населення. Сьогодні субсидії і ті дотації, які є, вони сьогодні не спасають людей. Дякую. Будемо сподіватися, що все ж таки прислухаються наші очільники, керівники держави до ваших пропозицій і до здорового глузду. Ви знаєте, саме велика проблема те, що сьогодні про це все говорять, буде чудово, наші керівники центральних органів влади, але ми жодних розрахунків не бачимо. А те, що ми в себе прораховуємо, бачимо жахливі цифри. Дякую. Трошки песимістично і тим не менш. Що маємо, дякую за цю інформацію. Дякую.